Доброго дня, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І про головні події на цю годину. В малому залі засідань Миколаївської міської ради ініціативна група вирішувала велике питання щодо реанімації парку «Перемога». Громадські діячі та активісти запропонували інноваційний підхід до благоустрою занедбаної території. Питання відновлення парку «Перемога» постало після того, як його повернули на баланс міста. В першу чергу організатори реконструкції парку прагнуть об'єднати зусилля громадськості та влади. Адже понад 40 гектарів засміченої площі, берегова смуга з битим склом замість піску та зарості по всій території ніяк не відповідають його назві «Перемога». В першу чергу треба з'єднати так, щоб там сам ділі присутствувало все, парк великий, щоб залишити там, допустимо, якісь історичні ценности, там какие-то там аллеи славы, оставить какие-то, все-таки сделать какую-то зону размещений. Спроби перетворити занедбану територію парку на щось більш цивільне тривають вже понад 20 років. Але з невідомих причин всі вони так і залишились на папері. Та й в ініціативній групі думки поки що розходяться. Ви розумієте, що парк має певну назву «Перемога». І, наприклад, для мене в гуманітарній сфері, якщо ви там будете дуже сильно розвивати такий різноманітний жамонний бізнес, воно буде недобре. Тож, представники всіх депутатських фракцій, громадськості, архітектори та комунальники вирішили. Сьогодні була перша ініціативна зустріч, яка якраз внаслідок якої буде створено робочу групу, яка буде розробляти спочатку ідеологію цього парку. На основі розробленої ідеології, як сьогодні ви вже чули, такої загальної концепції, буде, я думаю, замовлено робота професійних вже архітекторів, які розроблять концепцію. І потім на основі цієї концепції буде вже розроблятися технічне завдання для перепроектування і для відновлення реконструкції парку «Перемоги». Також найближчим часом будуть розроблені анкети для городян, в яких вони зможуть висловити своє бачення оновленого парку «Перемога». Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Організація роботодавців «Миколаївський клуб директорів» продовжує співпрацю з представниками малого та середнього бізнесу. Триває проєкт, в рамках якого бізнесмени діляться своїм досвідом з колегами. Ініціатором проєкту, що дозволяє учасникам клубу директорів ділитися досвідом, є Іван Шульський. Він ставить запитання про те, як саме людина досягла своїх успіхів, з якими складностями зустрілась і як їх подолала. В рамках сьогоднішньої зустрічі я, як ведучий, буду задавати питання. З чого Олександр починав своє діло, що послужило стартовим спуском, стартовим крючком, коли він почав своє діло? Как он это делал, что позволило ему развивать его бизнес и к чему это привело. Схема обміну досвідом набула популярності вже давно, проте у нас вона з'явилась нещодавно і за деякий час швидко набула популярності. На черговому засіданні клубу основним спікером був представник роздрібного торгівельного бізнесу, який поділився з початківцями своїм успіхом та досвідом. Каждый из членов клуба делится своим опытом, что позволяет нам лучше узнать друг о друга, потому что мы все люди заняты, часто здесь встречаемся, быстренько пообщались, какое-то мероприятие провели и разбежались, а многого друг о друге не знаем. Кто как начинал, кто чем интересовался, кто как стремился и шел к своей дороге, то есть этим надо делиться и больше узнавать друг друга. Зустрічі відвідали не тільки досвідчені керівники, а й молоді підприємці та початківці з міста і області. Адже для них такі заходи актуальні та корисні. В будь-якому випадку, будь-який опит, будь-який совет, я вважаю, що це в першу чергу вигідно і як личності, і як підприємцю. Тобто, може, хтось коли-то підкаже, який практичний опит в першу чергу необхідний. Это будет всегда, ну, практические советы будут всегда лучше, чем теоретические советы по учебнику, либо по каким-то лекциям, тренингам, школам. Бізнесу і так далі. Окрім основної частини, учасники підбили підсумки попереднього засідання. Нагадаємо, що представлені проекти були запропоновані миколаївськими представниками та одеськими колегами. Я знаю, що сьогодні кипить робота, вони готують інформацію, так скажемо, відкритий реєстр роблять для членів нашого клубу, о том, якими вони обладають ресурсами, чим можуть ділитися, які бізнеси хотіли б вместе розвивати. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники Миколаївського центру безпеки дорожнього руху стали донорами крові.
В обласній станції переливання крові відбулась акція «Здай кров, врятуй життя», присвячена Всеукраїнському тижню безпеки дорожнього руху. Подібна акція триває вже не перший рік. Її мета – забезпечити кров'ю осіб, які постраждали внаслідок дорожньо-транспортних пригод. На дорогах України кожен день погибає дуже багато в ДТП людей. Для цього постійно потрібна кров. Тому ми благодарні людям, які здають безвозмездно кров, в тому числі і поліцейським. Вони цим допомагають спасти життя. Іноді саме нестача крові у донорських пунктах, вона може дуже трагічно вплинути на життя людини, яка потрапила до дорожньо-транспортної пригоди та опинилась в скрутному становищі, коли необхідна донорська кров. Щорічно на дорогах України гине понад 4 тисячі людей і понад 30 тисяч отримують травми. Дорожньо-транспортна пригода є першою за поширеністю причиною смерті молодих людей у віці від 15 до 24 років і другою серед дітей у віці від 5 до 14. Акция очень имеет смысл, особенно для людей, у которых редкая группа крови, для людей, пострадавших после ДТП, так как горе может случиться в любой момент, и кровь всегда нужна, и нужна всегда помощь людей. Кровь я сдаю постоянно. То, что полицейские, то полицейские. Прежде всего мы люди. Есть те же люди, которым нужна помощь. Вдруг, не дай Бог, завтра у меня горе случится, мне тоже кто-то поможет. Мы должны все друг друга вручать. Учасники акції не вбачають вчинка в тому, щоб у такий спосіб надати допомогу потерпілим, адже життя непередбачуване, і завтра подібна допомога може знадобитись близьким людям. Катерина Лисюк, Олена Спірюгова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В обласній бібліотеці для дітей імені Віктора Ляхіна відбулось свято «Толерантність без кордонів», присвячена Міжнародному дню толерантності. Організаторами заходу виступив колектив обласної бібліотеки для дітей імені Віктора Ляхіна та спілка національних товариств Миколаївської області. Толерантність – дуже важлива тема і потрібно донести до нашої молоді, що в нашому світі треба бути терпимим, толерантним і сприймати оточуючий світ і іншу культуру з повагою. Захід відбувся у форматі живої бібліотеки. Книжками виступали представники різних національних меншин, які представляли свою країну. Таким чином, учасники свята мали нагоду поспілкуватися та ознайомитися з культурою дружніх народів, що проживають у Миколаївській області. Дозволяє в неформальній обстановці пообщатися з представителями різних національностей, культури і розповідань. З тими, у яких, наприклад, у нас немає можливості спілкуватися в повсякденній житті. У святі взяли участь представники понад 10 національностей, які представлені в нашій області. Вони розповідали про свою культуру та навіть читали вірші рідною мовою. Що зацікавило наших учасників зустрічі – дітей 7 та 9 класів миколаївських шкіл. Это лучше, чем прочитать в интернете или увидеть по телевизору. Да, по телевизору тоже много интересного рассказывают, но лучше, интереснее, когда ты общаешься с этим человеком вживую. Когда по телевизору ты у него не спросишь вопрос, а вживую можно спросить то, что тебя интересует. На Миколаївщині живуть у мирі та злагоді представники 133 національностей. А відтак рівність усіх людей, незалежно від їх віросповідання, етнічної належності чи кольору шкіри, є важливою складовою нашого життя. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Роздягти медіа в кіно. З таким лозунгом до Миколаєва з відеопоказом завітав фестиваль «Кіномедіа». Фільми переглянули студенти Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Кіномедіа – фестиваль короткометражних фільмів, присвячених засобам масової інформації. Автори короткометражок у своєму відеоролику висвітлюють роботу газетерів, репортерів, телеведучих, усіх, хто працює на теренах журналістики. Наш фестиваль кіномедіа має за головну мету розкрити у молоді, яка є цільовою аудиторією, критичне мислення, як вони сприймають ЗМІ і все, що вони чують з ЗМІ. До програми відеопоказу відібрали 12 найкращих робіт, представлених за 7 років проведення фестивалю. Ролики різного напрямку – це документалістика, ігрове кіно, анімація та експериментальний жанр. Фільми, дійсно, ті, які ми вже встигли просмотрети, вони дуже цепляють. Видно, що люди
Думаю, еще и снимали те, которые интересуются журналистикой и видят проблемы в журналистике современной. Запрошений гість фестивалю – відомий миколаївський журналіст Андрій Лохматов. Він спільно зі студентами обговорив перепони, з якими стикаються сучасні журналісти у своїй роботі. В умовах, коли ЗМІ мають виживати без підтримки держави, без постійного якогось джерела доходу. І такі поняття, як джинса, це є реальність, про це треба говорити. Це не треба приховувати. Взяти участь у кінофестивалі мають змогу всі, хто має власну думку про те, якими бувають сучасні медіа. Головне, щоб відеоролик відповідав тематиці фестивалю, та його тривалість не перевищувала 20 хвилин. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В першому Миколаєві були представлені картини Віталія Шведули. У виставковому залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв відбулась посмертна благодійна виставка-продаж живопису художника. Мрія стати художником зародилася у Віталія ще в дитинстві, коли на обласній виставці дитячого малюнку юний живописець зайняв перше місце. Він сказав: «Мама, я буду поступати в інститут художніх», хоча він хотів бути льотчиком. Тому ми жили в воєнному городку, на Кульбаки, на аеродромі, самоліти та прочее. Только летчики, истребители, больше ничего. Но вверх взяла искусство. Любимое занятие было – это портреты. Любил жизнь и любил все. Друзей, своих студентов. Его очень любили, он был хорошим преподавателем. В организации выставки пани Марии допоміг Олександр Латковський, який займається підприємництвом у сфері живопису і оздоблення картин. Торговані від продажу кошти передадуть до дитячого будинку «Червоне сонечко». У них є немалий список і медикаментів, і всяких вещей, і вони також нуждаються в дитячій площадці, но будем принимать решение в связи с тем, сколько будет вырученных средств. Картины можно купить в любое удобное время. К сожалению, выставочный зал не дает услуги, чтобы купить ее прямо на месте. Скорее всего, будет происходить это все в телефонном режиме. Віталій Шведу – майстер своєї справи. Його полотна ніби зіткнені з безлічі акордів, що створюють музику кольору і ліній. Представитель яркого професіонального такого мастерства, чувства цвета, чувства композиції, чувства міри. И человек, обладающий интеллектом, культурой, которая ему позволила выйти вот на такие вот, я с моей точки зрения, потрясающие работы. Это большая работа, вот поэтому нужны, конечно, и поддержка наших музеев, должны поддержка любителей живописи, галерейщиков, просто неравнодушных граждан города. Ім'я Віталія Шведули відоме і за межами України. Роботи художника зберігаються в приватних колекціях в Росії, Бельгії, Франції, Японії, Китаї. Насолоджуватися його творчістю городяни зможуть ще 10 днів, до 26 листопада включно. Та навіть після завершення виставки усі бажаючі матимуть змогу придбати картини. Олена Спірігова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цю годину. Я з вами прощаюся. Дивіться нас о 19:00 на телеканалі «Миколаїв».